Розформовувати Академію сухопутних військ ніхто не буде. Про це сьогодні у Львові заявив заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександр Голоднюк. За словами військового керівника, зміни на навчальний заклад таки чекають. Зокрема, тут створять новий інститут морально-психологічного забезпечення. Нагадаю, раніше в засобах масової інформації повідомлялося про те, що Академію сухопутних військ імені Сагайдачного можуть розформувати та частково перевести до Харкова. Завдяки тому, що тут якісно готують цих фахівців. Друге питання, що перелік спеціальностей буде розширений, тому що недостатня кількість спеціальностей, спеціалізацій. І це зараз робоча група вивчає, які пропозиції готує, які спеціальності, спеціалізації додатково готувати.